Говорила об'єднує рекорд України та меморандум про співпрацю. На найвищій точці України відбулися дві визначні події. Там розгорнули синьо-жовтий прапор довжиною понад 110 метрів та підписали меморандум Фонд волонтерів і Фонд сприяння реформам в Україні. Зробили це в День Конституції України. Ідея рекорду належить президенту Фонду волонтерів України Тимофію Нагорному та Аліку Тарафу, президенту Фонду сприяння реформам України. Ми стали друг другу, причому плечу, щоб показати, що можна вистраювати взаємоотношення на основі любви і взаємоуваження. Поэтому об'єднуємося ради будущего нашої країни. Серед тих, хто подолав вершину, представники Фонду сприяння реформам в Україні Алік Тараф та Хасан Талеб. Вони кажуть, навіть піднятися на Говерло – це великий подвиг, а встановити такий важливий рекорд – справді благородна справа, яка об'єднує націю. Ми не перший раз стоїмо плечом к плечу, не перший раз організовуємо дійсно праздник. Собираються, сплочаються люди. Такий рекорд зробити. Нам вдалося підняти сюди флаг. Це було трудно, звісно. І хотілося б, от це те, що відбувається, донести до востока України. 5 годин сходження із Закарпатської Лезещини на вершину українських Карпат не злякали представників різних націй, вікових категорій та професій. Мені це подобається як популяризатору в світі здорового образу життя. Це було здоров'я, тому що фізична нагрузка. Представте, такий тяжелий і великий флаг підняти на таку гору. Взяти участь у встановленні рекорду могли усі охочі, ті, хто прибував на Говерлі.